Дядьку, що ви там уже набочили? Ух, ніхуя собі жратво, їбать пісня, я пердолю. Блять, памперс, ти довбойоб, там кіт. На пісюну я крутив того кота. Сука, тут сиди. Ніхуя подобного. Так, памперс, сиди, то й свиси тут, я сам все зроблю. Тільки щоб я те не бачив коло кота. Так, акуратненько, тихенько, на носочках. Хуяк стояк маяк, дядьку, вибачте, мені просто памперс між жопою натер. А, окей. В смислі? От мені й пригодилося з фізкультури стрибки в довжину. Хуяк. Ой-ой-ой, їбать мене шатає, мене так після водярі не шатало. Ой-ой-ой. Сука! Блять, памперс довбойоб, ниряємо. Єбать, а йому що, молоко з водою мішає? Дядько, я пішов, сука, памперс. Так, блохастий, ану їбучку відкрий. Памперс, тікаємо. Не поняв. Та дядько, що ви як черепаха, він нас доганяє. Другої немає, миша хуярить. Ну і хулі ви розліглись.